ось, як ви помітили, хто знайомий з еліптикою, я дуже сильно обмежив розгляд, тобто відкинув, ну не можна сказати їх, назвати їх поганими, але відкинув ті поля, які зараз не цікаві, обмежився лише розглядом рівняння в максимально спрощеній формі. Так? Значить, це, зокрема, ну, це спростило виклад, безумовно. Зокрема, ці формули додавання дуже простенькі така. Натомість це трошки мене обмежує в означенні наступних понять. І тому ці наступні поняття я, ну, чесно скажу, не дуже строго зараз означу. Так? Тобто я щось пропущу, але сподіваюся, що суть при цьому не буде втрачена. Отже, другий розділ – це ізогенність. Значить, в чому основна ідея? Основна ідея – це відображення, ми будемо розглядати певні відображення між еліптичними кривими. Ну, от, нехай це буде навіть одне і те ж саме поле. Так? І ці відображення в математиці, в алгебрі, зокрема, як правило, розглядають саме такі, які, як кажуть, узгоджені зі структурою, яка є на тих об'єктах, на яких вони задані. Так? Ну, наприклад, там, в алгебрі, як правило, це відображення, які називаються гомоморфізмами, тобто ті, які узгоджені з діями на структурах. В алгебричній геометрії це відображення певного вигляду, які переводять одні многовиди в інші. Якщо говорити мовою алгебричної геометрії, то наші еліптичні криві є насправді проєктивними просторами розмірності 2 і роду 1 без виряджених точок. Так? Отже, ми хочемо насправді... Так, еліптична крива в нас одночасно це і група, як ми пам'ятаємо, і одночасно це проєктивний многовид. Отже, ми хочемо розглядати відображення, які поважають ці обидві структури. Ну і ці відображення, які ми розглядатимемо, будуть задаватися, ну, чимось конструктивним. Найбільш конструктивне, що є в алгебричній геометрії, це раціональні функції, тобто відношення многочленів. А, ну, за допомогою нескладних, так мовити, перетворень можна прийти до того, що досить розглядати лише такі відображення, які на кожну координату діють як гомотетія, тобто множення на певний многочлен. Більше того, можна обмежитися перетвореннями на кривих, які афінні координати вигляду XY переводять в афінні координати вигляду Y квадрат X', U квадрат X', у куб Y'. Ну і можна на це дивитися як на так звану алгебрічну лінійну формулу заміни координат. У тут належить знову алгебрічному замикання поля К. Завжди при цьому операція буде з полігоном? Так, на щастя, так. На щастя, так. Це основна перевага саме таких відображень. Ось, я тільки напишу, як змінюється рівняння. А саме, при такому перетворенні, так, це перетворення задає те, що називається ізоморфізм еліптичних кривих. Отже, це перетворення з фі, значить фі – це ізоморфізм еліптичних кривих заданих такими рівняннями. Значить, в координатах x, y це буде рівняння
наступного вигляду. Y квадрат рівнює x кубі плюс а у четвертому x плюс b у шостому. А в штрихованих координатах це ось те саме рівняння 1, яке ми вже записували. А саме y' квадрат, ну, це не похідна, звичайно. Так, x' куб додати ax' плюс b. А, значить, які дві властивості має оце відображення фі? Ну, по-перше, це три властивості. Ну, я третій похідною перший блок. Отже, які властивості має це відображення фі? По-перше, фі буде бієкцією між множинами точок кривих, заданих такими рівняннями. Тобто фі – це бієкція між множинами точок кривих. Друге, найбільш головна властивість – це та, що ця б'єкція узгоджена з діями. Тобто, якщо ви візьмете точку в координатах xy, дві точки в координатах xy, обчислите їх суму, це буде знову якась точка в координатах xy, застосуєте фі, у вас буде якась точка там, фі, це 1, 2, це вже належатиме другій кривій, так? Це з одного боку. А тепер по-іншому подіємо. Спочатку відобразимо кожну з цих точок в відповідну точку під дією фі. Потім обчислимо суму, але вже в іншій кривій, а саме в кривій, заданій ось цим рівнянням штрихованих координат. То ми знову держимо якусь нову точку. Так от, властивість узгодженості з діями означає, що ці дві точки будуть рівними. Це якраз відповідь на ваше питання, чи зберігається дія. Саме через те, що вона зберігається, власне, ми розглядали саме такі відображення, щоб ця дія зберігалася. Так, я повторюю початковий вступний такий пасаж про те, що я тут дуже сильно не строго це означав. Щоб позначити це строго, пов'язку треба прочитати дві лекції з логарічної геометрії, розказати про те, що таке морфізми проєктивних многовидів, що таке особливі точки. Ну, для нас достатньо, що ми просто обмежуємося такими відображеннями. Тобто в нас відображення між кривими будуть задаватись от такими формулами замін координат. І ми при такій заміні координат від кривої, заданої ось таким рівнянням, переходимо до кривої, заданої таким рівнянням. Все. З точки зору алгебри, ізоморфні криві – це просто об'єкти, які мають одні й ті ж самі властивості, але тільки складаються з різних елементів. Тобто, як групи – це ізоморфні групи. Насправді, тут ключова була властивість, я нагадую, це властивість біективності, так? За рахунок біективності і за рахунок того, що узгоджені з діями, в нас виконується ще третя властивість, яку я анонсував, а саме нескінченно віддалена точка переходить нескінченно віддалену точку. Тобто, якщо ми нульову точку відправимо туди з допомогою фі, то ми знову отримаємо нескінченно віддалену точку. Можна дати тепер означення, що таке ізоморфізм абстрактно. Абстрактно – це така об'єкція, яка узгоджена з діями, яка нескінченно віддалену точку переводить нескінченно віддалену точку. І можна довести теорему, що будь-який ізоморфізм в цьому означенні насправді задається от таким перетворенням. Тобто ми нічим себе не обмежуємо. Так? З точки зору застосування, нам досить знати, що ізоморфізми – це отакий перетвор.
Виникає питання, якщо є дві криві, як дізнатися, чи будуть вони ізоморфні? Зверніть увагу, що коли ми говоримо про ізоморфізм, у нас фігурує коефіцієнт, коефіцієнти, які залежать від параметра, що пробігає алгебраїчне замикання нашого поля. Взагалі кажучи, кожне скінченне поле дуже далеке від алгебраїчно замкненого, кожне скінченне поле воно скінченне, алгебраїчне замикання – це нескінченний об'єкт. Тому тут величезна, нескінченна кількість можливостей і, так мовити, конструктивно, здавалось би, нереально перевірити, чи будуть дві криві ізоморфні чи ні. На щастя, тут з застосуванням техніки комплексного аналізу, несподівано, можна довести таку теорему. Теорема про J-інваріант. Спочатку введемо J-інваріант, а потім теорему. Отже, значення. J-інваріант приорі заданої рівнянням один це значення, яке обчислюється обчислюється за такою формулою 1728 умножити на дріб чисельнику 4аку по знаменнику, який відомий нам дискримінант, тобто 4а в кубі плюс 27b в квадраті. Нагадую, що цей дискримінант у нас не нульовий, тому цей запис є коректним, нульний тут не є. 1728 – це, звичайно, повна містика. Так. Я дозволю собі не пояснювати, звідки він береться, цей коефіцієнт. Коротка відповідь. Фелікс Кляйн, досліджуючи дії спеціальної лінійної групи другого степеня на гіперболічній площині розмірності 2, помітив, що це число є природним образом уявної одинички для того, щоб дослідити інваріанти таких дій. Тобто цей, мотивація цього числа, вона лежить в комплексному аналізі, це зовсім за межами наших зустрічей. Ну, я не знаю взагалі, чи є якісь спецкурси, зв'язані з комплексним аналізом. Ну, це просто ще раз показує, що математика все-таки єдина наука і, так би мовити, джерела для тих чи інших теорем, іноді корисно пошукати, так би мовити, суміжних областях, які здаються нібито зовсім не пов'язаними, але насправді теорія еліптичних кривих дуже сильно мотивована саме комплексним аналізом, тобто випадком, коли поле К – це поле комплексних чисел. І саме тому тут такий інваріант виникає. Так от теорема. Теорема, яка заставляє поважати цей інваріант, вона каже, що криві ета H3 ізоморфні над алгебраїчним замиканням К з'явилося тоді, коли їхні J-інваріанти рівні. Ізоморфність над К означає, що я маю право брати коефіцієнти саме з алгебраїчного замикання. Так от, виявляється, що не треба перебирати нескінченну кількість можливих коефіцієнтів, достатньо просто порахувати J-інваріанти і подивитися, як вони себе ведуть в нашому полі. Ну, проста арифметика в нескінченному полі. А якщо розглядати не алгебраїчне замикання, а поле, то принаймні в один бік буде ця рівносильність працювати? Ну, якщо ізоморфні, то J-інваріанти так, будуть рівні. Над полем К. Так, якщо в нас є ось це правило заміни координат, і порахувати за тим правилом заміни координат інваріанти для одного рівняння і для змінного, то
то не складно помітити, що так. В інший бік, будь-яка ізогенія, нарешті. Значить, в чому відмінність ізогенії і ізоморфізму? Нагадаю, для ізоморфізму виконуються три умови. Ну, третій випливає з першої умови. А саме, біективність, узгодженість з діями і, ну, і пішов внук. Тепер забираємо біективність, отримуємо ізогенію. Так, все просто. Ну, так, да, не те, щоб забираємо, міняємо. Чесна, зміна така. Значення ізогенії. Так, тут я взяв, мабуть, неправильну клейку. Місце доктор. Ізогенію. Змінили, вірніше, послабили трішечки умови. У нас біективність, тобто сюрєкція та ін'єкція одночасно, забрали ін'єктивність. Забрала ін'єктивність, ми все одно хочемо тепер, щоб досі хочемо. Досі хочемо, щоб всі точки другої кривої в нас з'являлися. Хочемо, щоб була узгодженість з діями. За рахунок цих двох умов, нуль знову перейде в нуль. Так, це все важливо. От. Ну і криві називаються ізогенними, якщо існує ізогенія з однієї на іншу. Так, да, відмінно від ставлої. Перепрошую, тут ну, ставлої відображення, очевидно, тут відпадає, тому що сюрєктивність відразу означає, що ми не можемо все відправити. Яка характеризація ізогенії? Як їх можна характеризувати? Беремо. Зображення. Кожна координата переходить в значення деякого многочлена від початкових координат. Ну, є ще більш така серйозна теорема, яка характеризує ізогенії. Вірніше, теорема, яка каже, які криві, між якими кривими існують ізогенії. Так, да, а криві називаються ізогенними, якщо між ними існує ізогенія. Так от,
в найцікавішому з точки зору криптографії випадку, а саме випадку, коли поле К є скінченним, має місце так звана теорема Сато-Тейта. Теорема Сато-Тейта. Тейт – це той самий, чиє спарювання, це для магістрів. Вона каже дуже просту річ. Крізі ЕПС-3 над скінченним полем К. Згинні. Тоді лише тоді, коли в них порівну точку. Всякі ці алгебраїчні там властивості, структури, вона абсолютно ігнорує, просто дивимося. Тобто ми приходимо до класичної задачі еліптичної криптографії, яка є, це задача знайти скільки точок є на заданій криві. Виявляється, цього досить, щоб зразу дізнатися, чи ізогенні. Так от це така. Комбінаторна фактично характеризація, так, комбінаторна характеризація, які криві є ізогенними, є ще алгебраїчна характеризація. Ще її напишу, але про неї на сьогодні забудемо, але насправді ця характеризація вкрай важлива з точки зору обґрунтування надійності протоколів, які ми будемо говорити наступного разу. Це вже не є теорема Сато-Тейта, це інша теорема. Але ж якщо це суб'єкція і дух однакова кількість точок, так, це буде ін'єкція? Так. Ні. Це тоді ізоморфізм. Ні, а чому це інжекція? Якщо однакова кількість точок. Мені здається, що там все ж таки не сур'єкція, а в якусь підгрупу, як правило, відображається, а не в усю криву. Тобто два ізогінії, три ізогінії. Це ізогінія, в якому ядро складається з більше, ніж одного елементу. А якщо в ядрі більше одного елементу, то вже суб'єктивності не буде. Вона буде в підгрупу якусь. Секунду, так, це правильне зауваження. Так, означення ізогенії справді треба умову суб'єктивності замінити на умову скінченності ядра. А в скінченному випадку так. Кількість точок кривої скінченна. В скінченному випадку так. Це завжди так. Може там під сур'єктивністю мається на увазі, що відображення сур'єктивне як відображення у підгрупі точок кривої? Ну, підгрупа завжди буде, ну, тобто образ це завжди підгрупа. Ну, да. Так, і автоматично це сур'єкція на образ. Значить, там вимагається, щоб цей образ не був нульовим. Все. Образ має бути не нульовим. Тобто ядро не співпадає з вихідною? Так. Але в загальному випадку, якщо поле загальне, не обов'язково скінченне, то ми вимагаємо, щоб ядро було скінченним і, ну, автоматично звідси випливає, що образ не буде нульовим. Так от алгебраїчна характеризація, ще одна теорема. Це вже стосується будь-яких полів, так? Значить,
крилі. Це S3. Ізогенні. Діялося тоді, коли їх алгебри ендоморфізмів. А саме тензорні допуски кривець ендоморфізмів на Z з повним раціональних чисел. І зумовлення. Як алгебри над полями раціональних чисел. О! Повторюю, це деяка алгебрична характеризація. Чому вона корисна? І що таке ендоморфізм? Ну, ендоморфізм – це просто відображення кривої в себе, яке узгоджене з дією. Так? Яке узгоджене з дією. Так? Приклади ендоморфізмів – це так званий MT-кратний. Так? MT-кратний, який точку P переводить в точку MT. І якщо поле скінченне, це перший приклад. І другий приклад, якщо поле скінченне і містить Q елементів, то це буде, за прикладом ендоморфізму, буде так званий ендоморфізм Фробеніус, який кожну точку, ну, якщо проєктивних координатах X, Y, Z брати, то він переводить її в точку X степені Q, Y степені Q, Z степені Q. Це так званий ендоморфізм Фробеніус. Так от, що таке ендоморфізми кривої? Це всі відображення кривої в себе, які узгоджені з дією. Ендоморфізму можна додавати, можна множити на цілі скаляри. Більше того, можна розглядати ось так звану алгебру ендоморфізмів. Тобто формально це буде тензорний добуток з полем раціональних чисел з об'єднанням по цілим числам. Так? Якщо ці дві алгебри, як алгебри над полем раціональних чисел ізоморфні, то наші дві криві ізоморфні. Ну і наприклад. Так, ось сьогодні я хотів про графи розказати і про степі. А можна ще запитати? От, наприклад, ми беремо криву і відображаємо її там, ну нехай в себе, вона ж сама в собі ізогенна завжди. Відображаємо її, множимо кожну точку на число, яке є дільником порядку кривої. Це буде ізогенні. Ну, це ж буде не в порядку кривої. Це має бути ізогенні. Так, якщо це буде не нуль, образ не нуль, то це ізогенні. Ізогенні. Якщо це образ, якщо образ не нуль. І тоді, ну, і ядро буде нетривіальне. Ну, якщо є автоматично, дільник. Якщо образ не нуль і ядро нетривіальне, так, то це буде ізогенні. І тобто тоді можна записати координати образу теж як поліноми від координат прообразу виходить. Ну, не завжди. Якщо це б'ється, то так. А назад як? Якщо це не б'ється, то як? Повернеться. Ну, але ж це відображення буде, воно... Ну так, я ж ось написав це. Це є якраз так званий MT-кратний ендоморфізм, тобто який кожну точку P переводить в MT-кратну цієї точки. Це приклад ендоморфізму, який буде ізогенією кривої все. Я зрозуміла, а там, де ви казали, що всі гомоморфізми задаються раціональними функціями.
Там зараз ми про ізоморфізм говорили, так? Ну, ізоморфізм це ж є гомоморфізмом. Є. А всі? Всі ізоморфізми задаються, але гомоморфізми взагалі кажучи, можуть бути ще якісь. Тобто гомоморфізмів більше, ніж ізоморфізмів. Тобто не всі гомоморфізми задаються раціональними функціями, такі як там було у квадрат х-штріх, у кубі. Ні, такими, звичайно, не всі, але для того, щоб зберегти структуру саме проєктивного многовида, то, звичайно, ми розглядаємо тільки відображення, які задаються раціональними функціями. А отакий, як тут перший приклад, то воно не зберігає структуру. Отаке? Так. Чому? Ну як, так, це не б'ється взагалі кажучи, це не б'ється, але якщо у вас була точка на кривій, якщо P це точка на кривій, то MP це теж точка на кривій, тому що додавання це внутрішня дія. Відповідно, кожне кратне це теж точка на кривій. Тобто оте відображення у квадрат х-штріх, у кубі і х-штріх, це один з можливих гомоморфізмів? Так, це один з можливих гомоморфізмів. І той, і лише той, який задає ізоморфізм. Тобто всі ізоморфізми для кривих, заданих такими рівняннями Штрас, як ми розглядаємо, задаються саме такими раціональними відображеннями. Це характеризація? Це характеризація ізоморфізму. Ізоморфізм. Я про ізоморфізми, з одного боку, сказав для того, щоб, так мовити, природно перейти до ізогенії, тому що ізогенія – це послаблення ізоморфізму, з іншого боку, це послаблення доволі сто.